У Хусті урочисто відкрили меморіальну дошку Томашу Масарику, першому президенту Чехословаччини, до складу якої в 1920-1939 роках входила Підкарпатська Русь, нині Закарпатська область. Жітко, жітко, жітко Белаве, жітко, жітко, жітко Белаве, то тя буде жітко жати, кед я будем в раде стати. Жітко, жітко, жітко Белаве. Власне, дошку встановили у чеському містечку, так званій Масариковій колонії, на фасаді Хуського професійного ліцею сфери послуг. Дійсно, тут будівлі побудовані ще за чехів в одному стилі. Навчальний заклад, поліклініка, школа, житлові будиночки, один архітектурний ансамбль. Відтак, місце, як і дату відкриття, вибрали не випадково. Я думаю, що сама скульптура буде знову-таки на цьому фоні показувати, що це об'єднана територія, яка в той час об'єднувала і місто Хусту у склад Чехословацької республіки. І саме пану Масарику, який якраз цими днями мав день народження і визначену дату відкриття цієї таблиці. Ми відзначаємо, що в цьому році 100 років відникнення Першої Чехословацької республіки, і було логічно, щоб ми якось відзначили цю дату, в тому числі в місті Хусті, де чехословацькі сліди досить солідні. Декілька будов тут знаходиться з чехословацького періоду. Навіть за першої Чехословацької республіки з 15 тисяч жителів 1500 родин мали чехословацькі коріння. Тобто ми хотіли продовжити показати ці сліди і тут, в цьому регіоні, Хуському, зокрема в місті Хуст. Я думаю, що Хуст завжди був одним із центрів колишньої Чехословацької республіки. Чеський елемент завжди був і є присутнім тут. І цілком природно, що пам'ятна дошка першому чехословацькому президенту розміщена теж тут. Томаша Масарика вважають батьком новітньої чеської державності. Він цікавий насамперед тим, що його погляди принципово не вписуються в концепцію конфронтації двох світів. Пам'ятний барельєф від сьогодні вже можна побачити і в Хусті. Це не перша моя робота, іменно портрета цього діятеля. Так що немного у мене вийшло часу, доволі швидко вийшло. Ну, більше вийшло часу на створення композиції. В композиции здесь карта присутствует и присутствует сам президент. И теперь уже есть скульптурное изображение Томаша Гарика Масарика и в Хусте, не только в Сан-Франциско.